Це церква віри, надії, любові їхньої матері Софії на Коновальці 1 у Тернополі. Зараз 10-та година. Тут розпочинається акція від представників правого сектору. Учасники акції прийшли з листівками «Запитай свого настоятеля – українська церква чи російська православна?». В Тернопільській області знаходиться більше 100 парафій Московського патріархату. І так як правий сектор це питання розвиває і починав з самого початку, з 15-го року, боротьбу проти Московської церкви, ми зараз нагадуємо людям про те, що потрібно далі боротися за українську церкву, тому що так просто Москва свою церкву віддавати не буде. Боротися ми маємо на увазі, в першу чергу ми зараз робимо це інформаційно, нагадуємо людям про те, що вже є створена українська церква, так, вже надано томос, але потрібно, знову ж таки, переводити парафії, це не так просто, бо дуже багато священників, на жаль, поки що тримаються за Москву. Віктор Ратушний, керівник міської партії правого сектору, каже, що під час акції прихожани не йшли на діалог, листівок не приймали. Ми знаємо, що російська церква і на Майдані благословляла тих, хто бив патріотів, і освячує зброю тих, хто вбиває наших українців на Сході. Тому цю церкву ми вважаємо не Божою структурою, а структурою політичного впливу на людей Російської Федерації. І саме тому ми хочемо, щоб люди це усвідомили і побачили, ніякого насилля ми не принесли з собою, ми принесли з собою діалог. Але люди до діалогу на сьогодні закриті. Насправді, на фоні отримання томосу постало важливим питання саме переходу російських церков до української. Українська церква взагалі є душа народу. Ми вважаємо, що саме з української церкви починається розбудова всієї держави. І, власне, сьогодні ми прийшли сюди, щоб запитатися парафіян та настоятеля храму, чи все ж таки вони будуть згідні перейти до української церкви добровільно насамперед. Якщо ні, то все ж таки ми будемо боротися за те, щоб саме ця церква і всі інші церкви Тернопільської області стали українськими. Наша знімальна група поспілкувалася з двома прихожанами. Один з них, Анатолій Твардовський, про томос каже так. Негативно ставиться. Я будував ту церкву. Я від початку, от відколи це закладалася та церква, я від початку тут. Я корінний житель області, я з Почаївського району. Мені трудно судити про томос. Очевидно, це стався розкол у світовому православ'ї. Люди шукають не Бога, не небесного, а земного. Вони земне не можуть царство побудувати, а хочуть щось небесне там сказати. Сергій Портненко, родом з Дніпра, розповідає, цей собор відвідує протягом року разом з дружиною. Найкраща подія, що сталося у цьому році. Можна по-всякому до нашого президента відноситись, а то, що він використав ту ситуацію, що ще склалася, то просто блеск. В Україні повинна бути наша церква. Акція завершилася о 10:40. Світлана Шумна, Василь Панчук. Новини.